Фахівці міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відвідували сім'ї, які опинилися у кризовій ситуації. Перевіряли, у якому стані проживають діти в період сильних морозів. Умови в усіх родинах визнали задовільними. Крім того, відвідали породіллю, яка через холод перебувала з дитиною у лікарні. Про це далі матеріал. Керівник та фахівці міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – представник правоохоронних органів. Це склад комісії, яку спеціально створили для перевірки кризових сімей. За один день така група перевірила 5 родин. Умови проживання дітей у цих сім'ях визнано задовільними. Цього ж дня комісія відвідала і місцеву дитячу лікарню. Тут перебуває жінка, яка нещодавно народила дитину і не мала можливості жити вдома через холод. Тому з пологового її направили в лікарню. Наше завдання сьогодні – подивитися умови проживання її вдома і вирішити, чи ми цю дитинку відвеземо додому, чи будемо направляти її в Верховину у Центр соціально-психологічної реабілітації. Ми співпрацюємо з працівниками лікарні і сьогодні ми раді, що вони зайдуть і нам на зустріч. Перевіривши умови проживання породіллі, члени комісії дали дозвіл медикам відпускати молоду матір з дитиною додому. Лікарі кажуть, стан у бох задовільний, мати навчили доглядати за дитиною. Щоправда, порекомендували соціальній службі перший час тримати сім'ю на контролі. На даний момент жінка знаходиться у нас з цією дитиною уже більше тижня. Дитина вагу набирає, жінка здійснює догляд, ну, по мірі своїй. Ми стараємося її навчити, як правильно доглядати за цією дитиною, як правильно її переодівати, як правильно її годувати. Вона вчиться, ця дитинка в неї перша. І, в принципі, цю дитину можна виписувати на патронаж за перебування вдома. Світлана народжувала вперше. За тиждень в лікарні її навчили, як доглядати за дитиною. Додому хочеться, але є хвилювання. Сподівається на допомогу. Та трохи я, трохи мої родичі поможуть. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.